Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній простір. Хочу сьогодні вам розказати, як я в'яжу кофту павутинку. Вона підійде для будь-якого сезону, для будь-якого заходу. Вона підходить під вітряну погоду, під час прохолоди в кімнаті. Вона дуже гарно пасує з сарафанами, з топами. Можна вдягати під брючки, під юбку. Вона полупрозора, тому можна носити її під сарафани влітку, коли вітряна погода. Тобто, коли вам буде зручно. Одну ковтинку я вже зв'язала, ви можете зараз її побачити на екрані. А саме, як я в'яжу рожеву ковтинку, покажу вам сьогодні в відео. Гарного перегляду! Сьогодні ми будемо в'язати кофту павутинку з допомогою ниток, які мають назву Кідмахер. Це фірма Alize, дуже відома турецька фірма, дуже гарний якість ниток. І працювати будемо з такою ниточкою. Вона досить тоненька, має невеличкі такі петельки, що дає їй таку можливість бути об'ємною, мати дуже-дуже тоненьке плетіння і водночас бути дуже-дуже теплою. Цю частиночку я вже зв'язала, вона трошки пружинить. Бачите, коли розтягую. Це вже частинка зв'язаного полотна переда кофти. В'яжеться вона доволі довго, можна витратити на в'язання 5 вечорів, 10 вечорів, дивлячись, хто як в'яже. Тому я вже почала і буду показувати процес, як це виходить, щоб вас довго не затримувати біля екрану. Але подивіться, будь ласка, як це відбувається, і в'язати вже будете тоді, коли у вас на це буде натхнення. На кожних нитках є попередження, якими гачком чи спицями в'язати. Написано 2 і 6, бачите? І гачок може бути від 0 до 3 мм. Це дуже тоненькі. Рекомендують використовувати допоміжні засоби для працювання з такими нитками. Я в'яжу ось такими спицями, це номер 6. Трошки розтягуючи петельку, таким чином виходить в мене таке пружиння, бачите? В'язати таку кофту в такій техніці, що були петлі, треба платочною в'язкою, набираючи лише лицьові петлі. Перша петля знімається, далі пров'язується ряд і останнім пров'язуємо завершувальну петлю, яка закриває ряд. Я вам зараз це все покажу. Весь час всі деталі, спинка, перед, рукава в'яжуться однаково. Тому вам треба спочатку подивитися, як це все в'яжеться однаково, кожен ряд. Я вам розповім про розміри цього виробу, що воно як буде. І ви будете в'язати. Коли вже побачите, що достатньо, будете зупинятись і закривати ряд. Таким чином полотно у вас буде зв'язано. Ще попередньо я вам розповім, як буде виглядати кофта. Уже одну кофточку я таку зв'язала, вона виявилася дуже зручна, її носить моя донька. Донька носить розмір одягу S. Ця кофточка може налізти і на розмір L, тому дивіться, як вам хочеться. Чим менший розмір одягу, за розміром кофти, яку ми будемо в'язати, тим вона буде об'ємніше виглядати і не так сильно просвічувати. Під цю кофту бажано носити якийсь топ, маєчку, або взагалі можна, якщо взимку носите, то вона буде дуже-дуже теплою і можна щось тоненьке вдягати, може футболку якусь. Якщо це буде весна, то взагалі можна носити її без верхнього одягу на дуже-дуже тепло, не дивлячись на те, що вона дуже легка і прозора. Ширина переда і спинки йде в мене 120 петель. Вона досить широка, але коли вона вдягається і на плечах отак вона звисає, то вона струїться вниз, створюючи такий об'єм, як бачоночок. Рукавчики тут я скорочувала, не регланом в'язала я знизу і скорочувала кожен ряд на одну петлю. Таким чином у мене вийшов такий косий край кофти.
Так само з іншої сторони. Я просто зв'язала прямокутники рукавів, просто зв'язала і потім їх так само по косі пришила. Тому вони виходять на плече, отак окремо. Таким самим чином можна зв'язати і кофту, не скорочуючи перед і зад по косі. Рожева кофта, яку буду в'язати я разом з вами, вона буде просто рівним полотном. Потім покажу, як пришити рукава, так само, щоб вони виглядали трошки вищі і лягали на плече. І стягувати ми будемо за допомогою ось такої стрічки, яку я теж зв'язала. І ця нитка регулює складки по плечу і гарно лежить на фігурі. Рукав 3/4. Якщо хочеться зробити, можна зробити довшим рукав. Донька попросила мене зробити рукав 3/4. Досить привабливо і цікаво. Ось такий бусковий колір, а показую я вам, як працювати в рожевому кольорі. Зараз я вам покажу, як набрати 120 петель для початку в'язання. Згортаємо ниточку доволі довгу. Хай буде 1,5 метра розгорніть з моточка. Іншу частинку залишаємо в моточку. З'єднуємо 2 спиці і починаємо. Зробили ось таку натяжку, схопили нитку, так в кулачок. Дивіться, як я це роблю. Буду озвучувати, якщо буде незрозуміло, просто дивіться, що відбувається. 2 спиці під натяжку між першим і вказівним пальчиком. Потім вони проходять такий трикутничок до першого пальчика. Потім між вказівним і середнім пальчиком. І виходять до трикутничка першого пальчика. Це перші 2 петлі. Так починається в'язання спицями набор петель. Далі в нас є вже така натяжка. Ми тоді до першого пальчика в трикутник, між вказівним і середнім, і виводимо в цей трикутничок, який від першого. Це вже 3 петлі. Дивіться уважно. Хто вже вміє, може зробити це швиденько. Хто перший раз бачить, дивіться, спробуйте. У вас мають набиратися петлі, які не будуть самостійно спадати. Вони мають тут триматися. І в натяжку набираємо петлі. Треба набрати 120 петель для пров'язування переда і спинки. Для пров'язування рукавів треба набрати теж 120 петель, для того, щоб зробити плече, яке буде вище, не буде триматися від початку в'язання полотна першого спинки і переда, а саме буде лежати на плечі у людини, яка буде носити цю кофту. Дуже цікава модель, я її придумала сама, тому хочу поділитися цією моделлю з вами. Інші моделі інших авторів ви зможете знайти в інтернеті, а саме таку модель придумала я. Тому дуже буду рада, якщо у вас теж вийде зв'язати такий светр-павутинку. Під час розмови я продовжую набирати петлі, як я вже сказала, в мене всі полотна будуть однієї довжини, однієї ширини, бо рукав збирається бути 3/4. Саме буде так лягати, що там, де буде закінчуватися полотно кофти, там і будуть закінчуватися рукава. Ви зараз це все побачите. 120 петель. Порахуємо, скільки вже є. Вже 40 петель набрано. Дивіться, як мало місця вони займають на спицях. 41, 42, 43. Тобто ще довго-довго набирати. Набирайте разом зі мною. 120 петель набрано. Вони займають дуже мало місця. Зараз покажу, як почати в'язати. Обережно одну спицю витягаємо. У вас всі ці петельки, вони мають такий об'єм, бачите? Зручно зараз буду їх знаходити. Одну спицю тримаємо, я в'яжу правою рукою, взагалі працюю, тому в мене робоча права рука. Хто в'яже лівою, дивіться, працюйте лівою.
Якщо ви тільки починаєте в'язати, в принципі, немає різниці, якою ви зазвичай працюєте, яка у вас робоча рука. Тому спробуйте, якщо ви взагалі працюєте лівою рукою, ви можете спробувати в'язати правою. Теж можна такий навик собі зробити, можливо, це буде вам зручно. Дивіться, нитка, яка йде не від мотка, ми нею працювати зараз не будемо, не переплутайте. Хтось її вв'язує у в'язання, хтось залишає такою невикористаною. Я її не використовую, я її просто відриваю на початку в'язання. І я бачу, де в мене короткий такий відрізочок, то це не робоча нить. Там, де довгий відрізочок іде від мотка, то вже та робоча нить, якою ми будемо в'язати. Нитка, яка йде від мотка, накидуємо її на вказівний палець. Спиці мають бути у вас не в закрученому стані, а в такому вільному. Все ми почнемо в'язати. Першу петлю завжди знімають, і вона вже опиняється на спиці, яка з правої руки. Далі ми в'яжемо лицьові. Це все в'язання буде в'язатися лише лицьовими петлями. Сьогодні розповідаю про лицьові. Дивіться, спиця підхоплює нитку, яка є на спиці, яка в лівій руці, робить петельку, перекидуємо на спицю і знімаємо. Виходить, вже в нас тут є дві петельки. Таким самим чином слідкуйте, бо нитки дуже слизькі, спиці дуже теж слизькі. Все може в один час злетіти у вас зі спиць, тому тримайте міцно, притримуйте всіма пальчиками, щоб ваші петельки нікуди не поділися. І так само весь час в'яжемо однаково. Це лицьові петлі. Беремо за передню стінку петлі, робимо підгин такий з нитки, натяжіння, яка є ось тут, і все і пров'язуємо. Таким чином ми будемо в'язати всю кофту. Всі 120 петель в двох рукавах і по 120 петель переда і спинки. Тому тренуйтеся і слідкуйте за натяжінням нитки. Бачите, в мене петельки не міцно йдуть по спиці, вони їздять ось так. Для павутинки це дуже важливо, щоб вона у вас була така не кольчушкою, а саме такою м'якенькою, струящоюся павутинкою з прозорих петель. Тому і особливість цього в'язання і виготовлення цього виробу. Відмінністю від в'язання лицьових є петля, яка йде, кажуть, виворотня, да? Це вона закриває ряд. Лише одна виворотня петля, яка закриває ряд. Спочатку в'язання ми її знімаємо не пров'язуючи, а на закінченні в'язання вона йде виворотня і вона закриває ряд. Я вже майже дов'язала перший ряд, доходжу до останньої петлі, до останньої ще 4. Ще одненька і сама остання. Робимо накид на спиці з лівої сторони. І тепер перекидуємо цю останню петлю через цей накид і знімаємо. Все, перший ряд пров'язаний. Дивіться, щоб порахувати, скільки рядів ви вже пров'язали, існують такі маркери з циферками. Якщо кожен ряд ви пров'язуєте, він так перекидається і ви вже знаєте, скільки рядів ви пров'язали. Я порахувала, що саме з цієї нитки, якщо пров'язати 10 рядочків, тобто це був перший ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий ряд, весь час, бачите, в нас нитка ось так. Ми пров'язали рядок, останню скинули, розвертаємо знову в ліву руку всі ці ниточки, які набрані на спицях, і у нас знову вільна спиця, яка буде працювати з правої сторони. І так весь час. Ось так пров'язати 10 рядів виходить 4 см. Тому дивіться, зв'яжіть, будь ласка, таку довжину, яка буде вам потрібна від плеча до закінчення виробу. Щоб ви розуміли, від плеча до закінчення виробу, я вже зв'язала ось одне полотно, від плеча до закінчення виробу я вам зараз розповім, скільки тут є сантиметрів. Зараз я візьму лінійку і поміряю. Взяла лінійку в сантиметрах, треба міряти, розклавши це на рівній площині, не проутюжуючи,
просто коли ви проутюжите, вона трошки ще довше стане, або не така пухнаста. 43 см. Довжина 43 см, а ширина виробу 54 см. Тобто ширина 54, висота 60 см. Ось такі параметри в'язання таких прямокутників. Треба зв'язати таких 4 штуки. 2 для переда і 2 для рукавів. Зустрінемось, коли будемо з'єднувати деталі виробів. Я зв'язала рукава, це такі прямокутнички, 120 петель. По довжині я вам зараз розповім, скільки це. 50 см ширина, довжина 40 см, 50 на 40. Це полотно, я його потім складу і це буде рукав. Я зв'язала 2 таких рукава. Зв'язала частину переда з скорочуванням від лінії груді до шиї з 2 сторін і закрила полотно. Зараз я вам покажу, як починати скорочувати і як закривати в'язання. Ширина всіх полотен 50 см, а висота 60 см. Але там, де в нас перед і спинка, в нас є скорочення. Для того, щоб зробити начебто ріглан. Дивіться, я вже пров'язала частину переда частину, тепер буду скорочувати, бо тут частинка йде на звуження. Не квадрат, а звужується. Якщо орієнтуватися на сантиметри, то це звуження починається від 30 см. 30 см і 20 см залишається в нас на звуження. Як відбувається скорочення? За цей час, який ви вже, мабуть, продивилися, ви вже навчилися в'язати полотно платочною в'язкою. Це коли лише лицьові. Виворотня сторона, лицьова сторона – все лицьові. Першу петлю знімаємо, а далі 2 пров'язуємо разом. Це дуже просто, як ми просто пров'язували одну, так ми пров'язуємо 2 разом. Треба їх підхопити, трошки розтягнути. Чіпляємо і знімаємо на праву спицю. Весь рядок пров'язуємо. В кінці ряду так само 2 останні пров'язуємо разом, а одну пров'язуємо, як ми завжди закриваємо ряд. Швиденько пров'яжу вам і покажу, як пров'язати ряд. Я буду зараз таким чином в'язати, скорочуючи кожен лицьовий ряд, тобто через один. Скорочу, один пров'язую без скорочення. Таким чином буде плавний перехід, начебто ріглан, але це не буде ріглан, бо ріглан в'яжеться зверху, з горловини. Але про це в іншому відео. У мене залишилось 3 петлі. 2 я буду пров'язувати разом. Їх можна трошечки розтягнути, щоб вони стали довшими, тоді краще їх набирати. Підхоплюю, так само лицьовою стороною пров'язую, роблю накид, як останню петлю ми закриваємо, і все. Наступний ряд пров'язую лише лицьовими, але нічого не скорочую. Кофту я в'язала досить довгий період часу, десь тиждень. Я мандрувала і скрізь брала з собою в'язання. Ви можете передивитися ці маленькі шматочки відео, як я мандрувала скрізь, де була, завжди в'язала. Тому в'язання в мене трошки зайняло більше часу, ніж я планувала, аби сиділа вдома і в'язала, не відволікаючись ні на які справи. Але ж треба відпочивати. А відпочивати з улюбленою справою то ще краще, ніж просто вдома сидіти в'язати. Тому раджу вам завжди на відпочинок взяти вашу улюблену справу. Це може бути в'язання гачком, спицями, можливо, ви любите малювати, можливо, ви любите фотографувати і під час мандрівки завжди своє хобі використовувати в діло.
Це я пров'язую виворотній ряд. Як я знаю, що це виворотній, просто пам'ятаю, що попередній ряд я скорочувала, а зараз ряд я не скорочую. Є такі маркери спеціальні, вони як маленькі булавочки, різнокольорові, скріплюються, прикріплюються на початок ряду, і ви тоді знаєте, що ви в'яжете саме цей ряд. Але я не кріплю нічого і запам'ятовую і в'яжу. Все, пров'язала виворотній. Зараз знову будемо скорочувати. Першу знімаю. Далі дві розтягую, дві перші. Пров'язую їх разом, все, скоротила вже на ще одну петельку. І так по черзі кожен ряд 13 см скорочуємо. Ну або так, як скільки вам потрібно. Можете зробити вущу горловину, можете зробити ширшу, бо в мене буде кофта, яка буде регулюватися і по плечах може спадати з одного плечика, тому я роблю широку горловину для того, щоб можна було її під настрій або під одяг регулювати. З відкритим плечем, закритим плечем, стягнутою по шиці ленточку, яку я вам теж покажу, як зв'язати. Зараз дов'яжу цей рядок скороченням. І вже скоро буде час збирати кофту, зшивати всі деталі разом, щоб вийшов вже готовий виріб. Готовий виріб треба буде відпрасувати з паром на дошці прасувальній. І щоб потім трошки кофта відвисілася, витягнулася, де їй потрібно. І все, можна носити. Дві останні разом і одну виворотню. Все, наступний ряд без скорочень. Переходимо до етапу, де треба зшити перед і спинку з рукавами. Зшивати я буду за допомогою пластикової голки. Я в неї продіну нитку і буду зшивати бік до лінії пройми. Ось де початок в мене був скорочень. Було рівно, потім я почала скорочувати. Зшивати виріб я буду теж нитками, якими я в'язала, бо це дуже зручно, не буде видно інших ниток. Відрізаю від моточка нитки 2 метра. Продіваю їх в вушко, буду шити ниткою в 2 складання, так буде міцніше. Будемо шивати як звичайний шов. 2 зрізи. Бачите, вузлик, нитка з голкою. Від лінії пройми починаю зшивати край. Міцненько затягуйте, щоб під час експлуатації ваша кофта не розрізалася по шву. Якщо у вас немає пластикової голки, можете зшивати звичайною металевою голкою з великим вушком, щоб туди проділася ця ниточка. Коли зшиваєте, слідкуйте, щоб дуже сильно не стягувався край виробу. Дошила я до краю, підтягнула, зробила закріпочку. Закріпочка – це декілька разів прошити в одному самому місці. І можна відрізати. Знову роблю вузлик. Зараз покажу, як пришити рукав. Другу частинку поки що не зшиваю. Рукав треба, де в нас є відкритий зріз, внутрішній зріз, рукава. Приєднати цей внутрішній зріз до скорочення, як ріглан, і будемо пришивати одну сторону і іншу сторону. Так як в нас це виворотня сторона, треба вивернути на лицьову сторону. Трошки поки ще закручуються ці края, але нічого, то так треба. Складаємо.
починаємо пришивати з верхньої точки, де має закінчитися плече або пройма рукава. Закріпочку роблю обов'язково, бо під час носіння, там де знаходиться частина з підмишкою, може розтягнутися виріб. Одну частинку я пришила, тепер вивертаю на іншу сторону, на виворотню, можна розвернути спинкою виріб. Складаємо рукавчик, знаходимо край, де буде пройма, і пришиваємо тепер зі сторони, де буде шов, внутрішній шов рукава. А потім вже будемо внутрішній шов рукава зашивати. Пришиваємо по косій частинку, де в нас було скорочення як переда і спинки. Таким чином не треба проводити ніякі розрахунки в такому в'язанні. Можна поміряти знизу до підмишки, яка буде висота кофти у вас, поміряти довжину і там вже почати скорочувати. Дійшли до крайньої точки, зробили закріпочку, відрізали. Зараз покажу вам, як вийшло. Вийшло ось тут підняте плече. Бачите, це частина горловини. Така ж сама кофточка вже в мене є зв'язана, я вам її показувала. Так само підняте плече і косий край. Ще залишилось пришити другий рукавчик і протягнути кулісочку наверх виробу. Тепер пришиваємо другий рукав. Ще раз покажу, як я його складаю. Зашила боковий зріз. Тепер там, де в мене було скорочення, прикладаю туди рукав зрізом вниз, в серединку, а края рукава, це ще не зшите полотно, прикладаю до цього скорочення, вирівнюю і буду зшивати. Розвертаю і зшиваю до частинки, де в нас є горловина. Щоб пришити другу сторону рукава, треба вивернути виріб. То ми з лицевої сторони пришивали, а тепер вивертаємо виріб і пришиваємо тепер з виворотньої сторони. Так зручніше. Складаємо боковий шов, складаємо плече і бачимо, де ще треба зшити. Починаючи знизу, якраз ось є такий хвостик, до місця, де є інший хвостик. Раджу продовжувати пришивати там, де у вас вже є щось зшите. Знаходьте ту точку, де у вас було вже щось зшите, і з неї продовжуйте. Так можна не співпасти з лініями. Зшивання тоді буде не дуже гарно. Мої рекомендації, можливо, будуть корисні вже тим, хто вміє в'язати і зшивати вироби, але не користується такими підказками. А можливо, хтось перший раз буде в'язати і зшивати. Якщо у вас є свої якісь поради, можете написати в коментарях. Буде цікаво почитати і мені, і іншим нашим глядачам. Все, готово. Так виглядає виріб з виворотньої сторони. Залишилося зшити рукав, а далі протягнути куліски. З виворотньої сторони зшиваємо внутрішню частину рукава. І зшиванням це буде вся робота. А зараз хочу показати вам, як зробити ось цю ленточку, на яку ми будемо стягувати саму кофту зверху і стягувати рукавчики, щоб вони теж регулювалися за об'ємом. Тут звичайна повітряна петля, зв'язана гачком, але кількість ниток, яких ми будемо в'язати, вони складені вдвоє. Від моточка відматуємо 4 метри нитки і вдвоє треба його скласти. Склала вдвоє і починаю в'язати повітряні петлі, не стягуючи. Ці петлі мають бути об'ємні, не затягнуті.
Просто повітряну петлю в'яжемо. Виходить така ленточка, яка буде нам потрібна для стягування верха кофти. В'яжемо по довжині 4 метри, вона скоротиться вдвічі. Доволі така гарна, красива. Потім такі коротенькі по 1,5 метри відмотаємо і пров'яжемо для рукавів такі петельки. Такі тісьомочки або шнурочки, можете назвати їх так, як вам подобається. В в'язанні рекомендую використовувати всі ваші навички, які у вас є, і при необхідності їх використовувати. Вмієте в'язати гачком, зв'яжіть якусь деталь гачком. Наприклад, обв'яжіть рукав або обв'яжіть горловину кофти. Буде дуже гарно виглядати і закінчена робота. Далі покажу, як його продівати. А тепер найголовніше, як зробити з кофти з широким верхом, ось таким величезним, гарну кофточку на розмір від S до L. Вивертаємо, продіваємо вашу ленточку, яку ви виготовили, ви можете якусь звичайно протягнути. Складаємо навпіл, знаходимо серединку і від неї починаємо ось такими рухами, десь через 3 петлі, продіваємо верхню частинку кофти, заходячи на рукавчик обов'язково. Протягуємо трошечки. Треба дійти там, де і залишився хвостик шнурочка. Тепер кофта регулюється. Витягуйте їй хвостики на лицьову сторону, якщо вони залишилися з виворотньої сторони. Можна зав'язати, щоб не загубилося. Тепер рукава. Таким самим чином стягуємо край рукава. Шов в нас знизу, тому можете починати там, де шов був. Таким самим чином простягуєте рукавчик знизу. Щоб його стягнути, щоб на лінії локтя, можливо, або, можливо, де там хочете вище трошки, у вас можна було зафіксувати об'єм рукавчика. Бо вони широкі, і мені здається, якщо вони будуть трошки призібрані, будуть виглядати краще. Ну, але ви дивіться по своїй моделі, як вам подобається. Зібраний рукавчик. Можна його вдягнути, відрегулювати і зав'язати на бантик. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, за підписку на канал і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!